на сам кінець про те, як свій день народження в сучасних реаліях відзначають клишоногі. Зокрема, понад 100-кілограмова панда на ім'я Цзяо Цин, яка днями відзначила 9-річчя в стінах берлінського зоопарку. З цієї нагоди панді приготували справжній торт. Щоправда, серед інгредієнтів – солодка картопля і червоний буряк. Минулого тижня такий оригінальний подарунок отримала його подруга Мен Мен. Їй виповнилось 6 років. Обидва ще дуже молоді, як для представників цього виду, втім скоро у звіринці очікують на поповнення.